Я буду проводити другий чемпіонат глобальної федерації силових видів спорту в нашому місті Хмельницькому. Кіт вільний у нас. У нас половину категорії жіночих, половину чоловіки будуть атлети з Індії, з Білорусі. Ну, і буде шоу-програма. Руслан Сідлецький займається і організацією чемпіонату України, і підготовкою до чемпіонату світу у Брюсселі, який відбудеться 11 листопада в Бельгії, і де бодібілдер виступатиме. Найважчий період під час підготовки, каже спортсмен, за кілька днів до змагань. Він називається в культуристів сушкою, бо бодібілдери не вживають рідини, аби м'язи набули рельєфності. Це єдиний вид спорту, де атлет приходить на змагання, тобто підводить себе, і в день змагань він знаходиться в найхудшій спортивній формі, так як жирова прослойка мінімальна для того, щоб було, скажімо, хороше, це по-научному сепарація, розділення мишц. Бодібілдингом хмельничанин Руслан Сідлецький займається 7 років. І всі ці 7 років намагається не пропускати жодних змагань з культуризму, бодібілдингу та фітнесу. Він бере участь у всіх можливих версіях з бодібілдингу усіх можливих федерацій – українських, всесвітніх і європейських. Він каже, що бодібілдинг допомагає йому притримуватися здорового способу життя, а також зберігає молодість і форму. Руслан Сідлецький тільки повернувся з чемпіонату світу, який проводився в Литві. Там спортсмен здобув 2 золоті медалі в 2 категоріях. Став чемпіоном світу в категорії пари. Зі мною була ще в парі наша, скажімо, представниця нашої федерації глобальних силових видів спорту з Ніколаєва Надежда Пов. І ми ще, крім цього, в 2 категорії разом стали кожен своє чемпіонами світу. Ну, можна сказати так, компактна зборна, 2 чоловіка, 4 золотих медалі. До чемпіонату світу спортсмен готувався 4 місяці. 4 місяці день в день. Я бігав 5 кілометрів, розмінався, розтягувався, потім купаюся, так як я вже морж з таким стажем, більше 25 років купаюсь. Далі в мене була, я йшов на півдругого хореографія, займався хіт-хоп, брейк-данс, щоб зробити. У мене була, ніколи не було нормальної произволки. І нарешті я доволен, що я знайшов хорошого спеціаліста, і от в нього тренувався 1,5 години. І вечором я ще приходив в спортзал, займався вже такою непосередньо силовою підготовкою. У мене було 3 тренування в день. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.